Вітаю вас на каналі Онега Німчинова, міністра Кабінету міністрів. Не забувайте про наш телеграм-канал, про наш інстаграм, для того, щоб бути в курсі оперативних новин з реформи державного управління. На цьому тижні ми чекали знов наші законопроекти, які розглядалися на комітеті, отримали декілька схвальних відгуків і маємо надію, що наступній сесійному тижні вони таки потраплять до порядку денного. Я говорю про законопроект, який передбачає зміни в законі про Кабмін та про центральні органи виконавчої влади, в тому числі щодо можливості деконцентрації центральних органів виконавчої влади, а також читав в другому читанні закон про адмінпроцедуру. Окрім того, ми розпочали підготовку до чергового засідання Координаційної ради з питань реформи державного управління. Ну і наприкінці тижня я мав приємну нагоду взяти участь у декількох заходах у Львівській області, закриття патріотичної гри «Джура прикордонник», а також міжнародному форумі щодо розвитку медичного туризму в Україні. Бережіть себе, не забувайте про карантинні обмеження, вакцинуйтеся і закликайте вакцинувати своїх рідних. Гарного вам тижня!